От коли я кажу, що я знаю, які дроти кабелі HDMI гарні, а які ні, я знаю, що я кажу. Справа в тому, що саме ми вам сьогодні розповімо, які кабелі HDMI варто купувати у 2026 році, бо вони коштують нормальні гроші, і при тому вони є конкретно якісними. Бо, наприклад, можна взяти ось AudioQuest. Ви знаєте, скільки він коштує? Мінімум там 50-100 баксів. Так? А ось сертифікований UHD, оцей Ugreen, він конкретно сертифікований під Ultra High Speed, він коштує у 3 чи 4 рази дешевше, але він набагато крутіший, твою наліво. Чи, наприклад, є у нас така сходяча зірка, вона новий дріт, цей Мошу 8К, він також має ось такий сертифікат, ми його вже протестували, але також, знаєте, побачите Мошу, пішли купили, а він не такий. Наприклад, у нас є інший, а в ньому немає сертифікату, хоча той самий пакетик, так само оформлений, знайдіть 10 відмінностей, так? Але цей з сертифікацією, а цей ні. І там є свої, скажімо так, питаннячка. Коротше, усі посилання на перевірені дроти, які ми тестуємо постійно, використовуємо самі, і самі ліпші дроти для ТВ-боксів, для різних девайсів, у нас в опису під цим відео посилання. Також підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми з вами переходимо тестувати. Ну що, а тепер поїхали. Дивіться так, в нас є ось такі специфікації цих HDMI дротів, і щоб ви розуміли, на які ми вже наліпки не дивимося, зазвичай вони дроти позначуються наліпками, ну це у магазинах якісь брендові, але і китайські мають наліпки, про них ми зараз поговоримо. Усі кабелі, дроти стандарт HDMI Cable чи High Speed HDMI нас не цікавлять, бо вони підтримують до 4К 30 Гц до 10,2 Гбіта. Навіть ось ці HDMI Premium, які начебто підтримують до 18, ось такими наліпками вони позначаються, і люди заходять, думають, що там написано Premium HDMI, вони думають, це класний дріт. Ні, це 10,2 Гбіта гарантованих, до 18 він витримує. Тобто не факт, що 4К з 60 FPS він навіть витримає, а можливо з Dolby Vision почне блимати. Ось такий цікавий момент, хоча це сертифікований дріт під певні задачі. А купуємо ми конкретно ось цей варіант, чи подібні варіанти, які відповідають цьому стандарту. Це в нас Ultra High Speed HDMI з такою наліпкою зеленою, і в нас буде декілька дротів цією зеленою наліпкою, інші в нас будуть відповідати цьому стандарту, вони будуть дешевші, бо наліпка коштує грошей, тобто вони відправляють ці дроти, сертифікують, і за кожну наліпку вони платять гроші, що він протестований консорціумом HDMI.org. І тому такі дроти в нас є, і коштують вони, наприклад, оцей Ugreen Zinc Alloy, який я використовую, він саме має таку наліпку. І ви скажете, ну слухай, але ж як ти їх тестуєш? Ну, є такий дріт, він топовий, так, у опису під цим відео посилання, є промокоди, і підписка на наш канал, я так розумію, що ви зробили. Але як ми тестуємо? Давайте перейдемо і покажу вам, як ми тестуємо ці дроти. Як же ж тестуються дроти? Щоб ви розуміли, як це проходить, щоб ви не думали, що ми щось там видумуємо. Дивіться, в нас є HD Fury Dr. HDMI 8K. Ну, як ми бачимо, в мене зараз під'єднаний AudioQuest, це як приклад. І ми, ну, він заявлений до 18 гігабіт, і ми бачимо тут характеристики, це максимум, що ми на нього даємо, і слідкуємо, чи буде в нас зникати зображення при різних відтвореннях. При тому, що через Arcano ми даємо можливість йому підкинути фактично будь-який формат. Тобто це скейлер, який нам Dr. HDMI дає, начебто цей TV-бокс, наприклад, дає 8К, так, ми підкидуємо AD у 8К, так, а ця Arcano нам дає скейлер, тобто вона конкретно каже, що тут телевізор такий самий. Ви що думаєте? Ми бачимо усі режими, які от зараз працював автофреймрейт, зараз увімкнеться HDR10+, ось, будь ласка, і ми бачимо, що він дійсно передає HDR10+, частоту. Ми бачимо
тут конкретну швидкість. Якщо ви думаєте, що швидкість неможливо заміряти, ми тут бачимо усі характеристики. І якщо дріт це витримує, то в принципі немає блимання, він досить довго це відтворює. Також ми можемо тестувати, наприклад, Dolby Vision. Зараз я вам увімкну, дивіться. Тобто ми тут побачимо LLDV, тобто це Dolby Vision, він вмикається, все тестується конкретно, навіть зі звуком True HD. Так, бачимо HDR Bitstream, ми все пробрасуємо. Тобто усі дроти тестуються повністю. І ми впевнені у цих дротах, які ми кажемо. Наприклад, там цей Ugreen чи щось інше. Якщо ви думаєте, що неможливо, що воно показує 17,8, ні, я вам зараз покажу. Якщо я піду, наприклад, у налаштування і зміню, наприклад, на 1080p, то ми побачимо трохи інше. Бачите, він змінює 4,5 гігабіта. Давайте скасуємо, ми тестуємо на максимальній швидкості для цього дроту. Тобто ми можемо забезпечити 4К, HDR, усі Dolby Vision тестування. І якщо вже це проходить, то це проходить. Це досить складний стенд. Щоб ви розуміли, вартість тестування, тобто кожна з цих штучок, ця в нас коштує 12 тисяч гривень, ця штука коштує десь 15-17, плюс якийсь Dolby Vision TV Box, плюс, як мінімум, телевізор. Це у нас буде для 120 Гц. І ці всі дроти проходять в нас ось таке тестування. Побачили? І з ними ми маємо кожен день справу. Я всі ці дроти маю. Я навіть вам приніс у студію сьогодні конкретно на зйомку ті, які в нас вийшли. Зараз покажу. Вийшло у топ, а на топ-1 за 15 баксів конкретно Ugreen Cinque-Loy. Його зараз дуже мало, він дуже користується попитом. Є лише 2-метрові, і то я думаю, що на момент виходу відео його вже не буде. Він конкретно має сертифікацію зелену, цю наліпку. Також на першому місці в нас відповідно мають таку, оцей ми не беремо, він 4К 60 Гц HDMI 2.0, а ось оці HDMI 2.1 і ось цей дріт, це те, чим я користуюсь постійно, вони ідеальні. Вони коштують дешевше по 11 баксів, по 10,75 за 2 метри. За метр вони коштують по 8,69. Усі ціни опису під цим відео. За 1,5 метри 9,72. Який вам брати? То справа вже ваша. Зазвичай дроти можна брати до 5 метрів без втрати якості, хоча я рекомендую брати до 2 метрів. Можна поєднувати поєднувачами, наприклад, югріновськими, я також закину вам опис посилання на такі дроти. І ви повинні розуміти, що такі дроти, вони відповідають стандарту, але не мають наліпки, але і коштують трохи дешевше. Тож, Cinque-Loy – це найліпший, і ви такі кажете, слухай, але ж я, наприклад, маю ці чорні дроти, які там випускають, випустили, не випустили, поклали нам у ТВ-бокси, так? А чим вони відрізняються? Я вам поясню. Давайте покажу. А як же виглядають погані дроти? Дивіться, зараз увімкнено TV-бокс. Увімкнено через звичайний чорний дріт, який поставляється з TV-боксом, при тому з непоганим TV-боксом, але він на тест у нас видає 11,1 гігабіт, при тому, що він повинен видавати 17,8. І в нас виходить така ситуація, що як тільки ми вмикаємо, наприклад, якийсь дуже великий, увімкнемо HDR 10+, він так і тримає, хоча нам потрібно... 17,8 він перемкнувся, HDR 10 показує, але в нас виходить ось така ситуація, що він почав вимикатися і падає швидкістю 0. Це означає, що цей дріт не може тримати 17,8. І те, що там заявляють, що він там якийсь там 4К, 8К, це завжди якась лотерея. Почало відтворюватись далі, 17,8 начебто тримає, але він підіймає до 17,8. І все, він збросив наш доктор HDMI до 0,5. 0,5. Як це? 16,17 МГц. Це дуже-дуже фіговий результат для цього дроту. Побачили?
Саме вони повна лажа. Буває таке, що вони не підіймаються нікуди, не працюють і все. А також на першому місці в нас HDMI Ugreen 8K HDMI 2.1. Він коштує за 2 метри 11,39. Він дуже класнючий. Трохи оплітка ця може за 2-3 роки трохи почати кашлатитись, але якщо він на стаціонарному використанні, то він ідеальний. І я його використовую дуже і дуже довго. Я вам поясню, це must-have дріт за такі гроші. На другому місці в нас Мошу. Це новинка для нас була, але цей Мошу конкретно, ось він має зелену наліпку. Ми тестували, ми перевіряли QR-коди, і він конкретно відповідає Ultra High Speed HDMI. Це конкретно під інтерфейс HDMI 2.1 у ваших телевізорах. Також Мошу Upgrade 2 метри, 1,5 метри. Вони дуже коштовні. Ось такий, вони дуже коштовні, в мене такі є, але не беріть 0,25 мм. Я думаю, хоча, що це була, мабуть, помилка, ну, давайте так, я зараз вам покажу також такий момент. Була помилка у тому, що він в нас трохи не підіймав швидкість. Але це саме конкретно ось цей маленький, 25-сантиметровий. Бо великий ідеально працював, він дорогий, він дуже коштовний. Але він на другому місці. На третьому місці, якщо ви хочете щось подешевше, то Bazeus чи Bezos. Він коштує за 1 метр $6, за 2 метри $8, а ось такий варіант – це HDMI 2.0 5.27. Можна брати, не боятися, він буде нормально працювати. Я також про нього вже казав, і він пройшов усі тести. На четвертому місці Vention. Оце теж топ, скажімо так, дроти, але вони трохи коштовні, тому вони на четвертому місці. Цинк Alloy HDMI 2.1 кейбл, ну це не 2.1, Ultra High Speed, з підтримкою, звісно, 48 Гбіт швидкості до 4К 120 Гц, 8К 60. І ось такий з цинковим таким же кінцевиком, я такий самий використовую, але не раджу ось цей, бо в ньому трохи заширокий конектор, і іноді у моніторів деякі, і, наприклад, якщо два порти поруч, вони трохи не підходять, друг до друга чіпляють. І це, я вам кажу, ці при тому нормальні. Класнючі дроти. Vention завжди був прикольний бренд, і вони, знаєте, вони не дотягують, наприклад, до Мошу і Bazeus, але намагаються бути по ціні, як приблизно Ugreen. Хоча вони скоро по якості догонять. Можна просто брати і не боятися. Якщо хочете зовсім дешево, FSU. ФСУ – це перевірений часом наш дріт, який ми використовуємо. Багато наших оглядів ТВ-боксів ви бачили саме з цим дротом. Особливо він у нас стоїть на тестах багатоканального звуку, він пробрасує все просто ідеально, і коштує він, до речі, 1,5 метри, там 4,63, 2 метри 5,32, але з часом кошлатиться, якщо активно використовувати, може потріскатись оцей кінцевік, це я вас попереджаю, що дріт не для активного використання, для стаціонарного. І з часом, можливо, там через декілька років прийдеться його замінити. Ось такий є в нас позатоповий, це 6-й позатоповий, за 2 метри можна заплатити $2, але, я відразу кажу, були випадки, коли він в нас не підіймався до 48 Гбіт у режимах 4К 120 при пробросі там Dolby Vision, Dolby Audio, були проморгування, але тримає 18 Гбіт, і він, були моменти, я не скажу, тому він позатоп, хоча дріт, я думаю, що, можливо, в нас був якийсь такий, за 2 метри просто $5, дуже прикольна ціна. Хоча були ситуації. Усе інше, хлопці, є нормальні дроти, ми багато чого тестуємо, але показуємо вам найліпше. Посилання в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.